Мої вітання. ЕТР Галичини продовжує про головне у деталях. Як у франківській громаді стартував новий навчальний рік? Чи буде достатньо техніки на франківських дорогах, аби прибирати вулиці взимку? Та загалом, які роботи ще вдасться зробити, поки тепло? Все готові розповісти очільник франківської громади Руслан Марцінки. Мої вітання, пане голово. Вітаю, слава Україні. Як, власне, вже кілька днів навчальний рік. Діти сіли деякі за парти, деякі онлайн. Загалом, яка в нас ситуація? У нас відкрилися майже всі школи, крім трьох шкіл. Тобто по трьох школах є певні проблеми, але ми працюємо. Проблеми – це відсутність укриття. І для того, щоб зробити можливості, треба провести достатньо великі капітальні роботи. Ми їх, в принципі, розпочали, але радимося з надзвичайниками, радимося з правоохоронними органами, щоб в цих школах теж дозволили таке звичне навчання. Також ще одна з проблем – це є відсутність достатньої кількості місць у навчальних закладах, зокрема в школах. В школах є укриття, але вони можуть бути недостатньо на ту кількість дітей, які навчаються в тій чи іншій школі. І це є небезпечно, тому приходиться двозмінне навчання або змішане навчання. Тобто домовляються, наприклад, що один тиждень дітки вчаться одних класів, інший тиждень – другий в офлайні, або двозмінне навчання, або приймається таке рішення, що початкова школа вчиться в офлайні режимі, а, наприклад, старші класи в онлайн режимі. Це вже кожна школа визначалася, батьки визначалися, як ті чи інші школі робити. Ми будемо старатися максимально, щоб всі школи відкрилися, але наголошую, що, на жаль, щодо Івано-Франківська, небезпека нікуди не пішла, і вона присутня, і не потрібно десь думати, що ворог забув про Івано-Франківськ чи про захід нашої держави. Тому безпека має бути понад усе. Друга ситуація є з дитячими садочками. Там достатньо гірша ситуація. 8 дитячих садочків зараз не працює. Хоча ми, знову ж таки, працюємо, щоб до 1 жовтня всі садочки були відкриті, щоб всі ті вимоги, які написали надзвичайники, були дотримані в дитячих садочках і всіх бажаючих взяли. Поки що ми беремо пріоритетом є ті діти, батьки яких працюють або, наприклад, перебувають у військовослужбовцями в Збройних силах України або в правоохоронних органах, але вже почали приймати дітей, бажаючих, входимо в ту ситуацію. Ну і, відповідно, хочемо прийняти всіх дітей, які мають, відповідно, бажання відвідувати дитячі садочки. Знову ж таки, питання безпеки, я все-таки прошу не нехтувати, безпека нікуди не пішла, і якщо ви маєте можливість маленькою дитиною побути вдома, і ви не працюєте, краще побути вдома. Тому що як ми не знаємо, що в голові ворога, що в нього є, і ніхто не застрахований. Нам здається, що все так би безпечно, до нас далеко, але ніхто не знає, що там в тій голові, і війна далі триває, і тому безпека повинна бути. І прошу, це вже якщо є дуже сильна потреба, дуже сильна необхідність, різні бувають моменти, то дитину ми приймаємо в дитячий садочок. Якщо є можливість посидіти, краще посидіти з дитиною. Тому навчання розпочалось. Ще одна з проблем є підручники для 5 класу, для нової української школи. На жаль, держава не надрукувала підручники. І сьогодні діти вчаться в онлайн-режимі. Перепрошую, онлайн-підручниками користуються. Це є проблема те, що держава дійсно не надрукувала ці підручники. І не довели навіть до органів місцевого самоврядування про те, як вирішити цю проблему. На жаль, сьогодні видатки на друкування книжок є заборонені казначейством. І навіть якщо б ми хотіли, наприклад, дати кошти кожній школі, щоб вона надрукувала підручники чи закупити підручники, сьогодні ці видатки державне казначейство не пропустить. Тому ця є проблема, але обіцяє Міністерство освіти, що на початку жовтня теж вирішують, і ці друковані підручники будуть передані для 5 класів. Але найосновніше, я завжди кажу, все в порівнянні, що навчання почалося, що діти вчаться, будемо старатися в цих умовах все-таки максимально, щоб діти спілкувалися, хоча б дійсно таке змішане навчання відбувалося, щоб діти дійсно мали добру освіту. До речі, незважаючи на дуже такий поганий рік навчальний минулого року,
На останній виконавчому комітеті 28 дітей отримали премію від міста за хороші результати. Ну, тепер не ЗНО називається, а мультидисциплінарний тест. Але у нас ці дітки там набрали більше 582 бали. Ну, тобто, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що у нас той рік був коронавірус, цей рік війна, діти все-таки вчаться, показують досить хороший результат. І як наслідок, дуже багато дітей з поза меж області, з нашої області, Івано-Франківської, вибрали онлайн-навчання в нашій школі. Тобто ми навіть, одна школа нас вчить в онлайні, і доєдналися діти з цілої області, які, ну, батьки, наприклад, прийняли для себе рішення не офлайн-навчання, а онлайн-навчання. І дуже багато, велика кількість батьків, ну, захотіло навіть з області саме онлайн-навчання з Івано-Франківського. Це свідчить про якість освіти, про те, що наші вчителі працюють над собою. Я хочу подякувати вчительському колективу, незважаючи на те, що десь зменшилися там надбавки, певні речі зменшилися, те, що були минулі роки, але наші вчителі досить добре справляються з своїми обов'язками. До речі, зі стартом навчання дещо вже освітні заклади відновили свою роботу. Куди людям звертатися за допомогою? І знаю, що їх харчують також і франківці, і переселенці. Ну, ми відновили їдальні соціальні, дві їдальні поки що. Це в 10-й школі, це мікроінпозитрон «Каскад», і 5-та школа в центрі, тому що всім зручно. Це центральна школа, і ми так домовилися, і навчання харчування відбувається. Соціальні їдальні працюють. Це зроблено і для івано-франківців, і для внутрішньопереміщених осіб. Ніхто там не питає прописку. Будь ласка, приходиш, є потреба, похарчувався. З 12 до 2 години сьогодні є обіди. Ну і відповідно ми цю роботу проводимо. Також департамент соцполітики, де що там відділ звернень громадян, і ми куди трошки франківцям за допомогою звертаються. Дивіться, взагалі зараз ми працюємо над тим, бо у Франківську є проблема з якісним приміщенням для соціальних потреб. Ми особливо це відчули, коли переміщені особи, коли зараз збільшилася кількість запитів на соціальну допомогу. І ті приміщення на Грушевського чи на військових ветеранів, вони не цілком підходять для надання соціальної допомоги. На жаль, ми прийняли таке тимчасове рішення, але, надіюся, ми завтра хочемо взяти участь у державному аукціоні. І, можливо, ми, ну, якось спільними зусиллями зможемо отримати приміщення, яке дозволить нам це все мати в одному місті. Але, на жаль, сьогодні в трьох місцях ми надаємо ці допомоги. Перше – це в п'ятій школі ми зараз приймаємо звернення на 70+, на допомоги пораненим, військовослужбовцям. Тобто мова йде про мешканців Івано-Франківська, які потребують допомоги. Внутрішньопереміщені особи тимчасово, я ще раз кажу, тимчасово ми розмістили в дитячому садочку на Марійки Підгірянки. Для того, щоб, ну, розвести кількість людей, щоб не створювати величезні черги в одному місці. Пільги, субсидії, інші речі ми залишаємо на військових ветеранів і тут на вулиці Грушевського. Таким чином ми дещо, ну, потік людей роз'єднюємо. Але, знову ж таки, в ідеалі, і ми хочемо це зробити, це щоб в центральній частині міста був центр соціальної, так як у нас центр надання адміністративних послуг є, щоб був центр надання соціальної допомоги, там, соціальних служб, де людина може прийти і будь-яку соціальну послугу, будь-яку послугу вона отримує у вигляді такого відкритого офісу. Ми над цим працюємо, я вірю в те, що спільними зусиллями ми це зробимо. Такі також центри в нас є, у нас фактично всі ЦНАПи, окрім центрального, виконують таку функцію по мікрорайонах і в селах нашої громади. Але ще треба такий центральний ЦНАП все-таки. Ну, величезне сьогодні навантаження на франківський ЦНАП. Ми надаємо більше там 350 послуг, і тому люди постійно приходять, і це теж, ну, якби ми мусимо не створювати черги, щоб люди отримували ті чи інші допомоги. А ми беремо телефонний дзвінок. Доброго вечора. Слава Ісусу Христу, мир вам. Я з вулиці Виговського, і у мене таке запитання. Я розумію, що зараз іде війна. Я все розумію, але вулиці інші ремонтуються, двори інші ремонтуються. У нас жахлива вулиця. У мене брат після операції, він не може по тій вулиці ходити. Напроти будинку 6 живе жіночка-переселенка похилого віку. Їй час від часу потрібно до лікаря.
таксі на нашу вулицю вже навіть не хоче їхати. Будь ласка, це вже так довго тягнеться. Я розумію, що війна, але зверніть увагу на нашу вулицю. Ну неможливо, це просто неможливо по ній ходити. Зрозуміло питання. Ну, суть була така. Був капітальний ремонт, капітальний виграла компанія ПБС, яка розпочала ці роботи. Ну і відповідно капітальні видатки не фінансуються. Ми зараз говоримо про те, щоб не в рамках поточного ремонту все-таки заасфальтували цю вулицю. Якщо вони погодяться, то це, ну, це нам треба зробити це до 15 жовтня, щоб заасфальтувати цю вулицю. Якщо вони не погодяться, то ми знайдемо іншу можливість, щоб заасфальтувати саме цю вулицю. Тому постараємося зробити. Тут є просто проблема, що там, де десь доробляли підрядники інші, ми десь знайшли можливості в рамках поточного ремонту. Тут виграла компанія ПБС, і вони десь півроку не здійснювали таку господарську діяльність повноцінну. І тому є проблема саме з асфальтуванням цієї вулиці. Але ми постараємося, щоб, кажу, до 15 жовтня заасфальтувати вулицю Виговську. Пане голово, яка в нас ситуація з технікою? Чи буде вона, щоб чистити франківські дороги? Техніки буде менше, бо ну, це зрозуміло, дуже велика кількість техніки, особливо комунальної, тому що воно ну, якби є всі реєстри та були вилучені на потреби Збройних сил України. Тому будуть ці проблеми, це зрозуміло чому, та це прийдеться довше, більше залучати техніки. Ну, але якось будемо. Крім друга проблема ще є. Слава Богу, що ми минулого року закупили велику кількість солі. І в нас є на складах, тому що в основному сіль у нас виробляється і приходила з Бахмута. Та, тобто це... А ми розуміємо, що цього року в Бахмуті відбуваються бойові дії. А сіль з Європи, вона ну, в рази дорожча, ніж сіль, яка приїжджала вагонами з Бахмута. Тому певний запас ми зробили, у нас він це є запас. Ну, але якість прибирання може бути гірше, це є факт. Якість прибирання доріг може бути цього року дещо гірше, але ну, будемо старатися все-таки, щоб забезпечити. Ну, ж таки, буде залежати, яка буде зима, чи вона буде... якщо ну, буде більш-менш нормальна зима, в принципі, нам цього запасу, який ми зробили, вистачить. Якщо буде дуже така сувора зима, то, відповідно, треба буде дещо докупляти. Кажу, ціна досить велика. І взагалі сьогодні, якщо ви побачите, на матеріали, на інші речі ціни в рази зросли. Тобто тут ми ну, хочемо ми того чи не хочемо, ми бачимо, що відбувається, будь-хто, йде, ідучи в магазин, він бачить, як змінюються ціни. Так само і змінюються ціни на ті речі, які закуповує місто. От така є сьогодні ситуація. Будемо виходити з тої ситуації. Певна частина техніки є, просто буде трохи довше. Трохи може бути, наприклад, сіль можемо домішувати з піском. На жаль, ми цього не робили останніми роками. Останніми роками ми виключно ну, з сіллю і солевим розчином робили. Цього року, можливо, прийдеться і так робити. Ну, але будемо старатися, щоб все-таки мешканці Франківська не відчули і пробиралися вулиці добре. Можливо, більше ручної праці цього року залучимо. Все-таки людям потрібна робота і саме на зимовий період часу можна буде залучити додаткову кількість людей. Люди отримують заробітну плату, відповідно, ну, якось якісь інші речі. Тому будемо намагатися таким способом. Проблеми будуть, але я думаю, що це якраз це не найбільша проблема в нашій державі сьогодні. Основне все-таки, щоб був спокій і ми перемогли в війні. А у нас є ще телефонний дзвінок. Ми вас слухаємо. Я чую, він ще говорить. Доброго вечора. Будь ласка, добрий вечір. Добре. Алло. Ми так. Вас чуємо, добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, ви в ефірі, говоріть. Ви говоріть, бо тут є затримка. На пару секунд є затримка, ви говоріть все питання. Ну, добре, я говорю. Добрий вечір. Доброго вечора. Я хочу задати пану Марцинкові питання. Це дзвонить з Мілітарської 40. Угу.
Добрий вечір. Будь ласка, озвучуйте. Добрий вечір, це турбують вас Млинарський 40. Ви так обіцяли нам зустріч, і так ви до нас не появилися. Ви мали зустрітися, звести зміну. Я зрозумів питання. Ви мали, мали зустрітися з вами і з фірмою «Благо». Подвір'я у нас жахливе, вулиця Млинарської, напевно, так само таксі не буде їздити скорою, ні швидка, ні таксі. І ви все знаєте, що там, що має бути з тою вулицею, ви нам просто не говорите. Дякую. І, будь ласка, щось, давайте зустрінемось якось, зробіть, ви казали, часу немає, може зараз появиться час. Лишіть мобільний свій телефон, ми зустрінемося обов'язково, тобто я зроблю. Він зафіксований має бути. Добре, я собі, ми перезвонимо і зробимо цю зустріч, обов'язково, наступному тижні. Тим паче, наступного тижня у мене прийом громадян, я відновлюю прийом громадян повноцінний, відповідно, можемо в контексті цього спілкуватися. Франківська громада перша в Україні прийняла програму сприяння підтримки розвитку волонтерства. Так, це спільний такі таке? Програми розробляли з Радою Європи. Ну, загалом волонтерство – це дуже добре, і ми побачили, як волонтерський рух сьогодні розвивається в нашій країні. І тому прийняли таку програму сприяння. Тим паче, що ми давно вже співпрацюємо з волонтерськими. Один спільний такий волонтерський найбільший проект – це спілкою волонтерів Прикарпаття, це посилки для наших воїнів Збройних сил України. Я сьогодні буквально перед вашою програмою заходив вниз на перший поверх. Вони вже готуються. Кількість посилок вже там більше 80. І я хочу подякувати насправді, що цей проект існує. Ну і багато інших волонтерських ініціатив. Тому ми хочемо упорядкувати цю роботу, співпрацювати і вирішувати ці проблеми. Тому що насправді волонтерство – це та річ, яка сьогодні в дуже багатьох випадках спасає і нашу армію, і всі інші речі. І тому хочеться подякувати тільки волонтерам. Тільки тривожно те, що останнім часом дуже багато є і псевдоволонтерів, і це присутнє, на жаль. Але дуже багато і почалося переслідування з правоохоронних органів. Волонтерських організацій. Тому така програма прийнята. Більше 20 напрямків, по яких ми хочемо співпрацювати з волонтерськими організаціями. І ще раз кажу, вже є добра співпраця, але можливо саме завдяки цій програмі. Ну, для чого ще ця програма? Для того, щоб певні видатки фінансувати. Ну, ми, наприклад, вже фінансуємо пальне для волонтерств, для поїздок на схід. Та? Наприклад, волонтери їдуть, ми фінансуємо пальне, якісь певні запчастини, щоб поміняти, для того, щоб довести відповідно посилки до тих чи інших населених пунктів. Дуже часто виходимо як співфінансисти тих чи інших проєктів волонтерських організацій. Наприклад, міжнародні проекти дають кошти, але завжди хочуть бачити там листа від місцевої громади, що ми підтримуємо, що ми готові співфінансувати, готові надавати приміщення. І ще один напрямок – це складські приміщення під волонтерську діяльність. Наприклад, зараз на сесії міської ради в Мальтійській службі допомоги додатково ми виділяємо земельну ділянку під складські приміщення. Mm-hmm. Тобто тут багато є напрямків, в яких ми співпрацюємо. З Карітасом, наприклад, ми там раз на певний період часу виділяємо кошти на бідним, щоб годувати, харчувати тут біля Катедрального собору. Так само з іншими громадськими, з Егідією, з іншими організаціями теж певні програми співпраці. Тобто волонтерство – це дуже такому широкому спектрі сьогодні ми говоримо про розвиток. Тому дякую депутатам, які прийняли цю програму. І я вважаю, що тут тільки треба підтримувати. Закликаю інші органи місцевого самоврядування приймати такі програми. А ми приймаємо наступний телефонний дзвінок. Ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора, пане мер. Доброго вечора. Таке питання до вас. Було таке неодноразове звернення по вулиці Вороного, 3. Якщо ви пам'ятаєте. Так, пам'ятаю. Хотів спитатися, можливо, щось у нас такі зміни в цьому році на рахунок двору. Дивіться, ми постараємося цього року зробити. Тобто я думаю, що в жовтні місяці будемо робити ваш двір. Тобто він є зараз в переліках додаткових. Якщо все вийде, ну там відбудуться тендерні процедури, то я думаю, що цей дійсно у вас дуже жахливий двір, заїзд.
І, ну, справді давно вже це потребувало. Ми попробуємо це зробити. Я не можу гарантувати на 100%, але будемо старатися, щоб в жовтні місці саме розробити таку роботу. Пане голово, телеглядачі запитують у нашій сторінці Фейсбук, коли буде запущена тролейбусна лінія Бампас. До кінця року ми вже натягуємо саму якби контактну мережу, доробляємо певні роботи. У нас одна виникла проблема. Це опори, які нам поставили фірма, вони не пройшли тестування. Залізні опори, не бетонні. І тому нам прийдеться замінити ці залізні опори. Тому це найбільша така проблема, яка нам затримує, скажімо, запуск самої тролейбусної лінії. Але ми так оцінюємо до кінця року на Миколая, я думаю, що ми запустимо тролейбус. Ми працюємо в цьому напрямку. Велика кількість робіт зроблена, але, кажу, от виникло це питання. Ну і ще одне з питань – це те, що фірма, яка виграла тендер, вона є запорізька, це Нібулон. Ну, відповідно, декілька місяців було у них простою, зважаючи на те, що дуже близько до фронтової зони, і, відповідно, виникли ці проблеми. Але, ну, я надію, кажу, ми плануємо на Миколая, що до кінця року тролейбус поїде. Ми планували до Дня Незалежності, але виявилися форс-мажорні ці обставини з тими опорами. Я надіюся, що все буде гаразд. Є в нас ще телефонний дзвоник. Ми вас слухаємо. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Пане Руслане, це Заксинський з Лиця вас турбує. Так, прошу, будь ласка. Ви нам обіцяли, що наш будинок поштукатур. Вже пройшло 3 роки, а він стоїть, як повія, в землі серед дороги. Ну, попробуємо фасад. Я пам'ятаю, поштукатура – це гуртожиток, фасад. Я постараюся. Я постараюся це зробити. Дякую, що ви потелефонували, постараюся. Пане голово, запрацював хаб «Я Херсон», вже другий після «Я Маріуполь». У нас ще є «Я Луганщина», у нас ще інші громадські організації активно працюють, але Херсон, я надію, що в найближчий час ми Херсон звільнимо і люди повернуться до себе, але херсонська громада дуже активна у Івано-Франківську. Ви знаєте, що Херсонський університет переїхав, дуже багато депутатів, таких проукраїнських депутатів переїхало до Івано-Франківська. Знаю, з херсонців дуже, є патріотичні там люди, там, наприклад, Андрій Путілов, який був в полоні 45 днів, його випустили, це колишній народний депутат, ми разом з ним були народними депутатами свого часу, навіть Чернігівську ОДА тоді від регіоналів очищали разом. Я був у фракції «Свобода», він був у фракції «Удар». Тому якось зійшлося і вирішили, після Запоріжжя це друге місто, де відкривається центр «Я Херсон». І дуже багато інтелігенції, дуже багато людей з Херсонщини. По наших оцінках, в області близько 6,5 тисяч, у Івано-Франківську близько 2,5 тисяч херсонців. Тобто жителі міста Херсон і Херсонської області мешкають. Ну і якщо люди вже звідти виїхали, то це є патріотичні люди. Це люди, які вибрали наш український шлях. На жаль, багато і колаборантів було, і ми знаємо, і їхня дорога, ми розуміємо, тільки в пекло, але це проукраїнські люди. До речі, один з тих організаторів, то він в перший день, будучи бізнесменом, повіз солярку і попав під обстріл з літака. Ледве вижив і сьогодні перебуває на костелях, але перебуває в Івано-Франківську. Тому казати, що просто так там Херсон здали, насправді було багато патріотичних людей, але, на жаль, напевно, що рано чи пізно буде розслідування. І от від них дуже багато цікавого. Ти почуєш, як було в Херсоні, як 24-го, фактично лютого, ввечері вже на мосту були на Антонівському ворог, як наші там стримували, скільки хлопців наших полягло. Тобто, напевно, що це вже буде істориками розслідувано і будуть не тільки істориками, а будуть і слідчі працювати в тому числі. Але дуже важливо, що херсонці мають свій такий центр, я закликаю всі громади. І міські ради, тому що сьогодні Херсонська міська рада існує. Тобто є виконуючий обов'язки мера, це секретар міської ради, вона перебуває в Вінниці. Тобто
Наприклад, той ж самий Маріуполь – це теж ініціатива Маріупольської міської ради. Та вона існує юридично. Та то, що там окупована територія, не є навіть певні кошти, які вони виділяють. Ми, наприклад, не витрачаємо кошти на створення цього центру. Це все кошти, ну, їхні громади. Але нам треба співпрацювати, і дуже важливо, що є такі центри, тому що, ну, з кожною людиною важко співпрацювати. А співпрацювати з об'єднанням, співпрацювати з мерією, коли ти чітко приходиш, і вони кажуть, так, у нас є 100 людей, яких треба це влаштувати. У нас є такі проблеми. У нас є 18 дітей з ДЦП, які переїхали до вас, їм треба допомогти. Тобто ти розумієш, що це більш предметніша розмова, тому що, ну, ти не можеш з кожною людиною так на 100% поспілкуватися, поговорити. Ми зараз створюємо координаційний такий центр, де будуть всі громадські організації, всі, які займаються з такою діяльністю. І в нас створений департамент, який працює. Ми хочемо упорядкувати цю роботу, щоб ця робота була, ну, така більш організована. Тим паче, що ми зараз сьогодні маємо 35,5 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які зареєстровані в місті Франківську, які проживають в місті Івано-Франківську. Це велика кількість людей, це... Ну, надзвичайно велика кількість. Якщо взяти це кожен десятий, може кожен восьмий Івано-Франківську, якщо ви йдете по вулиці, це є внутрішньо переміщена особа. Якщо так взяти у великому, для розуміння того, скільки людей. Я надіюся, я вірю в те, що ми відвоюємо наші території. Ми бачимо, що зараз наші Збройні Сили України відвоюють, що люди повернуться додому. Але певний період часу, очевидно, ці люди будуть, особливо з окупованих територій, тут перебувати. Херсонщина, Маріупольщина, та частина Запорізької області, яка є окупована, на жаль, частина Харківщини, Харкова, тому що ми бачимо, що майже щодня там відбуваються обстріли, там небезпечно. Тому, ну, це наші українці, і ми все-таки повинні сьогодні максимально допомагати. Тим паче, що є їхні органи місцевого самоврядування, які готові співпрацювати, які готові вирішити ці проблеми. Я завжди кажу, проблеми внутрішньопереміщених осіб найкраще будуть вирішувати внутрішньопереміщені особи, тому що вони розуміють, про що йдеться мова. А тим більше, коли є органи місцевого самоврядування, тим більше, що якісь кошти виділяються їхніми місцевими радами і державою на це, ну, ми тільки тут будемо сприяти і тільки допомагати. Пане голово, у нас також є свої проблеми. Тут також є запитання на нашій сторінці Фейсбук. Батьки з 10-го ліцею запитують, з якого? З 10-го ліцею, коли можна буде дітей відправити на очне навчання. Вони не дуже згідні з дистанційкою, чи буде якась альтернатива? Ну, в 10-му ліцеї немає підвалу взагалі, та, і там треба провести великі роботи для того, щоб закрити бетонними плитами. Тим більше директор-учасник бойових дій, тобто який воював. Ми з ним спільно радилися. Перший клас сьогодні ходить в 20-ту школу. Якщо будуть всі зроблені роботи такі, це, а я надію, що вони будуть зроблені, то десь у жовтні місяці можна буде відкрити 10-ту школу, але не повністю. Тобто, знову ж таки, в змішаному форматі. На жаль, 10-та школа будувалася, але будувалася взагалі без жодного підвалу, без жодного якогось такого цього. Будемо старатися. У нас такі три школи залишилися, я вже сказав. Це є 10-та школа, це Вовчинецька школа. І по пам'яті, зараз скажу по пам'яті, ще одна школа, це є на Шухевичі, в ліцеї імені Шухевича. Тобто три заклади, які сьогодні є в, на онлайн навчанні. Надіємося, що і вони запрацюють. Також запитують телеглядачі, яка доля буде франківського хлібокомбінату. Якого саме франківського? Івано-франківського комбінату. Ну, дивіться, франківського хлібокомбінату, він працює, якби нормальна доля. Якщо ви стосуєтеся КХП, тобто того, що знаходиться в Хриплені, тобто де, ну, комбінат хлібобулочних продуктів, він сьогодні державою виставлений на аукціон. Так. Тобто це підприємство. Як відбудеться тендер, ми не знаємо, але хочеться, щоб там був ефективний власник і щоб він працював. А франківський хлібокомбінат, він працює. Ну, тобто немає якихось боїв, тобто є продукція. Ну, я не бачу проблем. Знову ж таки, менеджмент здійснює сам хлібокомбінат. І який вид продукції? Це конкуренція. Тобто сьогодні на ринку хлібобулочних виробів є велика конкуренція, є вибір. Це не то, що один товар, та, який ти заходиш, тільки цей купляти. Тому люди, є ринок, треба працювати, треба давати якість продукції, треба давати ціну відповідно. Ну, тобто
Тут, вибачайте, міська рада, ми можемо стимулювати, ми можемо десь пільги давати, ми дали пільги хлібокомбінату, але їхню роботу як приватної фірми ми не можемо налагодити. До речі, у нас сьогодні багато дзвінків, практично всі дзвінки стосовно господарки. Що встигається зробити в громаді ще, поки є погода? Ми робимо якісь такі часткові ремонти, то що можна зробити, та? Ми відновили. Ясно, що це не ті ремонти, які ми планували, але ми так потрошки їх робимо. Зараз двори десь доводимо, десь заїзди, проїзди, зупинки. Там, наприклад, на Галицькій ми були сьогодні, на Хіміків 6, корпус 1, корпус 2 доробляємо двір, тому що тротуари минулих років зробили, зараз саме проїжджу частину. Сьогодні були на Береговій, і знову ж таки двір робиться, тому що на набережні дуже погані там і заїзди, і двори, а муніципальна дорожня служба робить з пулія заїзди у двори. Незалежності 36-36А, це центральний двір зробили. Коновальця 99-101, майже вже там на завершальній роботі. Тобто ми стараємося доробити ті роботи і там, де десь як важливо. На Миколичка 18-20. Тобто максимально стараємося, щоб десь місто відживилося. І десь якісь роботи такі здійснено. Десь невеличкі кусочки тротуару, як на Гаркуші. Там був кусок поганого тротуару, зробили для того, щоб люди з вокзалу, ідучи, могли б піти по-нормальному. Та? Тобто десь заасфальтовуємо дорогу, десь в селах, особливо центральна дорога, де їде громадський транспорт, підасфальтовуємо. Тобто це не можна сказати повноцінний капітальний ремонт, але великими кусками або там метрів 200-300 асфальтуємо для того, щоб транспорт міг проїхати, не по ямах їхати. Ну, надіємося, що ще ж нам вдасться щось зробити. Ну, але є обмеження по фінансуваннях, є певна проблема сьогодні, що навіть майстрів немає, та забрали теж. Забрали до війська, ну, та і це в основному люди, які підпадають під мобілізацію, є в цьому проблема. Так само і в комунальних підприємствах сьогодні є певні, ну, незручності і проблеми, тому що більшість з комунальних підприємств були мобілізовані, залишилися, ну, або старшого віку, та, які не підпадають під мобілізацію. Я говорю про чоловіків, то, ну, мова це про водоканал, про теплокомуненерго, про управляючу компанію, там, де є, ну, якісь певні, ну, фізичні роботи, де потрібно це. Тому є такі певні такі ще проблеми. Але місто живе, місто потрошки так би робить. В центрі міста зараз ми доробимо цю, що ми розпочали активно. Зараз ми в центральній частині доробити той кусок площі Міцкевичі, так звана вулиця Крушельницького, тому що ми його розпочали до війни, розкопали, замінили мережі, ну, зрозуміло, півроку. І зупинили. Зараз ми це доробимо. Та, ну, намагаємося, кажу, точково доробити ті моменти, які є, і десь заасфальтувати, десь переасфальтувати, десь розмітку поставити, десь, скажімо, кусок тротуара поставити. Ну, тобто, стараємося. Можливо, що встигнемо цього року Бельведерську і заасфальтувати кусок, і Чорновола кусок, там теж досить жахливо. Я буквально коротенько хочу запитати, що буде з боргами водоканалу, чи не повідключають воду в оселях? Не повідключають. Яка ситуація з опалюваним сезоном? Не повідключають воду. Це 2007 року був взятий кредит Світового банку, і, на жаль, за мого попередника не сплачували кредит, скажімо так. І прийшлося, зараз і люди не платять. Прийшлося його доганяти, а плюс цей кредит був у 2007 році взятий в доларах, тобто в валюті. Ну, і зрозуміло, що скачок, відповідно, така є. Дійсно, програли суд на 40 мільйонів гривень, але є розтермінування, потрошки будемо сплачувати. Немає великої проблеми, вода буде, все буде. Ми поступово. Як? Прошу? З опаленням як готуємося? З опаленням, ну, знову ж таки, підготовка йде. Є домовленість про газ, про договір про газопостачання. Будемо запускатися, будуть певні проблеми, але якщо буде газ і все буде нормально в державі, то, в принципі, запустимося. Буде тепло. Маємо ще буквально 2 хвилини. Беру останній телефонний дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Руслан, мене турбують Довга 27 і оцей Північний бульвар 4-6. Так, так, так. Зараз у нас роблять в дворі ремонт. Угу. Мене цікавить, чи будете робити заїзд
по-слов'янськи, бо там вже ні пройти, ні проїхати. Це одне і друге. Біля першої школи там кусок тротуару 80 десь метрів. Ну, діти йдуть, падають. Рядом поліклініка теж йдуть, спотикаються. Це чи можна зробити? Дивіться, заїзд зробимо, по тротуару не гарантую. Тобто заїзд цей зробимо з вулиці Довгої по Слов'янській. Тобто заїзд у ваш двір. Розуміло. Ну, на цьому, мабуть, ставимо крапку. Дякую за вичерпну інформацію. Усім гарного мирного вечора і дякуємо нашим Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава!